Росія – це погана звичка, Росія – це куріння. Вони не можуть запропонувати нічого вартісного, нового, сучасного. Тому Ленін, тому Сталін, тому НКВД, тому лагеря, ГУЛАГ і смерть. Ми зараз знаходимося в такому періоді, коли є зрозуміла радикалізація. Зрозуміла. Да? Так було під час Другої світової стосовно німецької культури. Це нормальний процес. Російська культура має бути не закінцевана, вона має бути розібрана до цеглинки, проаналізована, має бути ретельно відділено, де там ці імперські наративи, де там культурна апропріація, де в них що, і потім наново на цих, руїнах, тому що після того, як цей процес відбудеться, це саме те, що залишиться. Має бути побудовано щось нове. А там що? Де? В труні. Брат. Наріман Алієв, режисер повнометражне кіно, яке я збирався робити. Це історія хлопчика, який залишається в Криму в той час, коли вся його сім'я була депортована в Середню Азію. Це, це історія хлопчика на фоні депортації кримськотатарського народу. Орталан – це селище моєї бабусі, в якій вона народилася в Криму, та в якій вона виросла, і звідки її було депортовано. Зараз це селище має назву Землянічної. Всі ці клеймування своїми пам'ятниками, назвами вулиць – це є певні маркери, за якими потім вони приходять і кажуть, це наша земля. Що вони зробили з Кримом, насправді? Росія, яка каже, Крим – ісконно руська земля, після 44-го року, коли вони просто вивезли всіх кримських татар, вони змінили змінили більше 80% топонімів на якусь радянщину. Перше, що я кажу, для мене дуже важливо, те, що селище моєї бабусі називається Орталан, а зараз вона має назву Землянічною. Це не значить нічого. Вони позносили майже всі мечеті, вони знищили всі кладовища, і вони знищили пам'ять про те, що там хтось був, для того, щоб коли там хтось перейшов інший, зробити вигляд, що тут так було завжди. І те саме вони робили з іншими територіями України. В окупованій росіянами Новій Каховці на Херсонщині на центральній площі рашисти встановили пам'ятник Володимиру Леніну. Вони не можуть запропонувати нічого вартісного, нового, сучасного. Молодь, яка дивиться на цих Ленінів, вона взагалі недоуміває. Да? Вона розгублено дивиться на ці мертві артефакти. Росіяни не можуть запропонувати образу майбутнього, яскравого, успішного, такого, з яким хочеться жити і асоціювати себе. Вони витягають образи минулого, бо це все, що вони знають і розуміють. Це все, чим у них асоціюється щось велике. Самі вони за 30 років нічого не збудували такого, у них немає політиків рівня Мандели чи Меркель, у них немає письменників рівня Памука чи Джон Роулінг, у них немає винахідників і творців якихось технологій рівня Маска чи Джобса. Тому Ленін, тому Сталін, тому НКВД, тому лагеря, ГУЛАГ і смерть. Тобто вони некротична культура, яка дивиться на минуле. Росія – це імперія. Вона хвора на імперію. Вона хвора на цей комплекс імперськості з одного боку, і з іншого боку, ми вже зараз бачимо, це і апологія війни як частина її імперського минулого, міфічного, де стрижнем є саме війна, більш нічого практично, все інше тільки навколо створює такий антураж. І це минуле вони переносять, фактично з 19 століття переносять в 21 століття. Зараз я живу в польському місті Познань, куди я приїхала, коли почалася війна в 2014 році, і в нас прямо в центрі є рештки радянської польської спадщини, і там можна побачити такі два симетричних барельєфа, і от на одному там такий Міцкевич потискає руку Пушкіну,
А на іншому там російський солдат потискає руку польському. Тобто, якби російська культура вона невідділима від збройних конфліктів, які веде Росія, і це просто один з інструментів просування російського імперського наративу. Я не міг собі до 24 лютого пояснити жорстокість з боку солдат радянських до кримських татар, яка не має під собою ніяких причин. Я не міг зрозуміти, я не міг повірити, що люди, які переселялися з Росії до Криму після депортації кримських татар, могли знати, що там відбувалося, і могли щиро ненавидіти тих людей, яких ніколи не бачили. А тепер я розумію, що це можливо. Тобто сьогодні я спостерігаю це своїми очами, ми спостерігаємо це на тих окупованих територіях, які Росія захопила в Україні, як вона депортує людей, як вона влаштовує інфільтраційні табори. Ми бачили наслідки вбивств цивільних людей, як стріляли людям в чоло зав'язаними руками. Наша та культурна травма, яку всі українці опановують. Культура, основна її задача – це не малюнки, не пісеньки, не мотивчики. Це про цінності і про сенси. Культура має виховувати цінності і сенси. Російська культура цим вже давно не займається. Вона не може називатися культурою, тому що ми зараз дивимося на націю, у якої нема ні цінностей, ні сенсів. Тепер мені не страшно узагальнювати, мені не страшно говорити, тому що це реалії, і тому що навіть за один жахливий поступок, я вважаю, відповідають всі, хто його дозволив. У них був час, коли вони були дійсно регіональним лідером, і вони були в ціннісному плані, в світоглядному плані, магнітом. Я пам'ятаю свій час в університеті, коли я був студентом, це було дуже престижно, наприклад, в МГУ, на конференції їздити і так далі. Зараз це вже абсолютно не цікаво. Зараз Росія асоціюється з всіма поганими речами, які тільки є. Тому вони втрачають ця війна, ці так звані культурні практики, які ця ностальгія за тоталітаризмом, вона знищує Росію. Те, що вони цього не розуміють, Бог їм лікар. Це культура країни-агресора, який намагається нас вбити, і це відбувається не з 24 лютого і не з 2014 року. Ми можемо бачити, через всю українську культуру, як проходить цей наратив, що українська культура не має права на існування. Російська культура в світі, та в принципі, і в нашому житті має надрепрезентацію. І це відбувається коштом української культури, і це, власне, та ситуація, з якою треба боротися і яку треба змінювати. Імперія завжди буде займатися тим, що всі інші культури будуть розглядатися саме як ті, які менші. А насправді російська культура, яка формувалася, вона ж формувалася саме завдяки тому, що імперія як магніт брала найкращі сили і з різних етнічних компонентів, елементів, той же Чехов або той же Гоголь, українці, так? Але ж вони стають частиною саме російської культури. Немає вищої або нижчої культури. Це неправильний підхід. Треба дивитися на персоналі, що вони дають не тільки своїй нації, а взагалі людству в цілому. Вся їхня так звана велика російська культура побудована на кістках великої кількості народів, які були знищені, асимільовані, митці яких були апропріовані, і на цьому базується їхня велика руська культура. Російська культура так чи інакше формувалася в дуже дивних обставинах. Навколо це дійсно була в'язниця для всіх народів, і, я б сказав так, сумна така навколишня ситуація. По-друге, вона будувалася на такому
православному баченні світу, і саме російського православ'я, яке значно аскетичніше, ніж інші православні спільноти. І це я кажу вам як фахівець. А для аскетичного православ'я російського характерно акцент на страждання, на вмирання, на смерть. І це відчувається практично. Всі вони страждають, навіть ці вбивці, там, Раскольников, все одно він страждає. Родя! Родя! Роденька! Боже мой, что это? Родя! Культура в них виховувала два великих наративи. Це перший. Маленька людина, яка нічого не може поруч зробити з системою, і система її нищить, і ми сильно співчуваємо людині маленькій, яка нищить систему. І другий наратив – це богеми, які дуже скучно, і їй нема що робити, і вони снашаються один з одним. That's it. Там нема героїв народних, там нема боротьби за свободу, там нема виховання цінностей. І так виховалася ціла нація рабів. Українська культура, вона більш, я б сказав, така життєва. Не дарма говорять про українську націю, це як про кордоцентрично. Ми досить чуйні люди, але ж ми більш веселі, мабуть. У нас погляд не на смерть, а на життя. Ми любимо яскраві, ми барокова нація. Подивіться на ці вишиванки. Або навіть там в 19 столітті ті ж мандрівники говорили про охайність наших невеличких там хатинок, і кожного дня вони білили ці стіни, там, щоб були мальви там росли, там, щоб квітничок був, що для, знову ж таки, свідомості росіян це не було притаманним. І це також якраз акцент на життя і на його різнобарв'я. Навіть зараз, коли йде війна, якщо ми слухаємо наші там пісні часу цієї війни, вони жартівливі переважно. Так? Навіть в нашому гімні згинуть наші вороженьки. Ви ж розумієте, не вороги, так? І це також характерна особливість нашого світобачення, світовідчуття. Часи, коли я вчилася у школі, не знаю, можливо, це регіональна особливість, тому що я вчилась в Криму, але наші викладачі, вони якось саму цю українську літературу подавали нам як таку от якраз страждальну і плаксиву. Ви правильно говорите, знаєте чому? Тому що це було якраз також частина імперського бачення. Вони приносили, вони вибирали з українських творів саме ті, які дійсно є такі страждальні. Якщо з'являлися, наприклад, там Кайдашева сім'я, воно якось вибивалося від цього. Да. Для того, щоб нам піти далі, нам треба переосмислити це минуле, розібратися в ньому, розчистити його, дійти до тих корінь, які були затоптані російським сапогом, і почати звідти його відроджувати і намагатися розвивати. Ми не можемо просто визнати, що Росія ворог. Ми маємо зрозуміти, чому вона ворог. Ми маємо зрозуміти, чому вона прийшла сюди війною. Ми маємо зрозуміти, чому вона так впливала на людей і як вона впливала на людей. І постійно це проговорюючи. Це досить довгий процес, і цей процес, який не можна зробити легко. Це буде важко, але знищувати легко, будувати дуже важко. Росія все, що вміє, це знищувати. Ми ж хочемо навчитися будувати. Починаючи там з 2014 року, я аналізуючи, дивлячись на цих людей, які там взяли в руки зброю, там пішли на ці сепаратистські мітинги, прийняли участь у війні на боці саме сепаратистському, і потім спілкуючись під час полону з багатьма з них,
я виніс для себе, що всіх їх об'єднує тотальне гуманітарне невігластво. І це якраз і пов'язано з тим, що вони не вміють рефлексувати, тобто відсутнє рефлексивне мислення, самостійне мислення, критичне мислення. У них відсутнє знання з історії, з культури, не тільки з високої культури, взагалі з культури повсякденної, буденної культури. Вони абсолютно нічого не знають там про ту ж релігію, яку вони начебто сповідують, там про те ж саме православ'я. Вони не мають мінімум навіть філософських знань. Тобто оцей комплекс гуманітарного невігластва – це і є окупація, тобто той самий ґрунт, на який йде будь-яка інформаційна пропаганда, і це фактично призводить до того, що свідомість людини стає окупованою. Про присутність російської культури якби в нашому житті, дуже важливо якби зауважити цю присутність, тому що, якщо там йти шляхом аналогії, я не знаю, якщо ми говоримо про якісь колоніальні структури, то це трохи подібно до того, як ми говоримо про патріархат, в сенсі, що ці якісь інституції і домінантні наративи, вони якби докладають велику кількість зусиль, використовують величезну кількість ресурсів для того, щоб бути невидимими. Ми настільки звикаємо до їх присутності, що нам не здається, що щось не так. Ми не розуміємо, що може бути інакше, тому що ми просто, власне, ніколи не бачили, що може бути інакше. Тому, якби, перше зусилля – це, власне, помітити цю присутність і зрозуміти, що ця присутність, якби, займає місце, яке, насправді, має належати чомусь іншому, що там має бути наш власний, осмислений, створений нами на наші потреби простір. Росія – це погана звичка, Росія – це коріння. І, це діалог, як коли людина, яка жодного дня в житті не курила, каже курильщику: кинь курити, бо тобі від цього буде погано. Ти можеш померти. А курильщик аргументується аргументами, що мій дід курив, мій батько курив, і я курю. Тому я ніколи, і мої діти будуть курити. Тобто, людина, яка ніколи не курила, вона озлоблюється, каже: ти тупий, ти не можеш зрозуміти, чому, це ж небезпечно. Я ось тобі кажу, я такий хороший, я тобі кажу, що не потрібно курити, а ти такий неблагодарний, ось так і сяк. Не може людина, яка ніколи не курила, зрозуміти людину, яка курить там 50 років. Або курить все життя, або все життя бачили, як курили. Радикальні голоси, вони завжди будуть, і вони будуть найгучнішими, тому що вони найпривабливішими, тому що вони пропонують дуже прості рішення. Переважна більшість людей, у яких свідомість окупована, це вони інфантільні, і це важливий момент, а інфантильність відрізняється від дорослішання людини тим, що доросла людина, вона усвідомлює себе і несе відповідальність. А відповідальність – це відповідь на питання. А переважна більшість людей цих не вміє ставити питання. Катастрофічно не вміє ставити питання. Звідси не може рефлексувати, тому що рефлексувати ми можемо тільки тоді, коли перед нами є питання. А це призводить до того, що у нас немає відповіді і немає відповідальності, а відсутність відповідальності призводить до того, що у нас немає відповідності. А відповідність – це переклад слова «ідентичність». У них розмита ідентичність, тому що немає відповідності, немає відповіді на питання «хто ти?» і немає сенсової відповіді на питання «навіщо ти?». І це якраз і є наслідки колонізації свідомості або окупації свідомості. Коли ми говоримо про деокупацію або деколонізацію, тобто це означає, що нам треба працювати насамперед в гуманітарному просторі. Тобто давати знання через освіту, через просвіту, через культуру, через мову. Тобто вчити, вчити мислити, вчити задавати питання. Деколонізація – це процес
пов'язаний з усуненням оцього спадку, травматичного спадку життя під владою імперії, де ми не були політичним суб'єктом, але були політичним об'єктом. Ми робимо цю роботу над помилками, аналізуємо, розбираємо, і потім викидаємо шкідливе і вороже, викидаємо, пояснюємо, чому його треба зберегти і осмислити. Або ми стаємо знову через якийсь час жертвами імперських ворожих наративів. Мені здається, що війна дуже прискорює ці процеси, тому що, власне, після 24-го стався такий певний вибух текстів, висловлювань, подій і якихось жестів, власне, пов'язаних з закликом до деколонізації. Власне, і цей процес вже відбувається, і насправді, якби література пишеться, статті пишуться, висловлювання відбуваються, ну просто що цей процес дуже довгий і складний. І він не може відбутися там, не знаю, за тиждень, за місяць, за рік, там, за 10 років. Це дуже велика робота, дуже потужна. І Україна зараз знаходиться в страшенно важкому становищі, що ми якби маємо не тільки боротися за власне виживання, а ще й пояснювати передусім Заходу, що не так з російською культурою. І робити це ввічливо, спокійним голосом, хорошою англійською. Everyone stand for the final trial. As you were all found guilty, you shadows of a culture once believed to be great, I shall now purge you from the sacred pages of world history. Російська культура має бути не якби закінцевана, вона має бути розібрана якби до цеглинки, проаналізована, має бути якби ретельно відділено, де там ці імперські наративи, де там якби культурна апропріація, де в них що, і потім наново якби на цих, вибачте, руїнах, тому що після того, як цей процес відбудеться, це саме те, що залишиться, має бути побудовано щось нове. Неможливо заборонити культуру. Це правда, її неможливо заборонити. Можна тільки навчити правильно відноситися, обмежити щось, і наприкінці залишиться невелика кількість, які є частиною світової культури. Тобто вони вже не є надбанням російської культури, а стають частиною світової культури, літератури. Ну, їх там буде невелика кількість, дійсно, там той же Толстой, той же Чехов, той же Гоголь. Ну, і я б Достоєвського навіть не включав, чесно. Але це мій такий погляд. Це проблема повинна бути не ідеологізована. Це є смак, тобто ваш особистий смак. Ми знаємо, зараз там безліч художників, письменників, які, наприклад, підтримували нацистську Німеччину. Але ж їх література високого рівня. Да? Вони не випадають з світової літератури, розумієте? Да? Це є така от особливість їх біографії. Займатися культурною апропріацією також в нашу сторону теж важливо. Інтегрувати Гоголя з українськими наративами важливо. Інтерпретувати Тичину, Бажана теж залишати в українському просторі важливо, але треба їх переосмислити та пояснити, хто вони, з чим вони займалися, при цьому не намагаючись з них зробити героїв. Тобто там, де вони зраджували Україну, треба казати, так, вони зраджували Україну. Там, де вони співпрацювали, так, вони співпрацювали. Треба контекст. Ми не можемо знайти чистих людей в окупації завжди, уявіть. А коли ти народився в окупації, помер в окупації, ну, тобто ти так чи інакше, звісно, мав справу з владою. Більш того, ми є творцями імперії. Ми зробили для імперії значно більше, ніж росіяни. Зрозуміємо, Феофан Прокопович зробив стільки для того, щоб імперія усвідомила себе імперією. Це його внесок. Весь період з 1700 по 1771 рік в історії тієї ж Руської православної церкви має назву «70 лет малоросійського пленення Руської церкви». Розумієте, да? Тобто всі ієрархи з України, всі, хто були
спудеями Києво-Могилянської академії там ставали керівниками різних департаментів. Чому? Ну, тому що це також особливість нашої ментальності. Ми яскраві, і це призводило до індивідуалізму. Якщо ти тут в Україні і такі ж, як ти тут поруч, ти не можеш бути таким зоряним. А коли ти поїхав до Москви, до Петербургу або до Варшави, ти зірка. Ти зірка. Чому наші там артисти так масово їхали до Москви не тільки тому, що там заробляли вони значно більші гроші, а тому, що вони там були зірки. Розумієте? Ми повинні знати, що ми довгий час віддавали свій геній, свої таланти для розвитку інших держав, і Російської імперії, там Речі Посполитої, Австро-Угорщини. Тобто це ми віддавали. І це дійсно була певна така лоботомія свідомості. Ми робили цю імперію. Про це треба знати. Нам треба чесна і правдива історія. Ніяк ми не повинні віддзеркалювати росіян і створювати фейкову історію. Треба нарешті вміти створювати майданчик для дискусії, але це не право на владу. Це про експертність, як і люди з історії, які мають визначити певні противоречиві речі, дати висновок, з якими маємо погодитись і маємо прийняти, так і саме з культурним надбанням. Нам потрібно вичистити саме системні речі російські, тобто освіта має проходити без російських діячів. Якщо хтось хоче читати російські книжки, будь ласка. Якщо хоче їх хтось друкувати, будь ласка. Але на це має бути, скажімо, певний податок для того, щоб це була можливість. Так само, умовно, з вивченням російської мови. Будь ласка, ніхто не забороняє вивчати російську мову, але держава не буде за це платити своїми грошима своїх податків. Як би там говорили, там придумали українська, російська, це не науковий підхід, я б сказав. Захист російська мова має в Росії. Українська мова має виключно захист тільки в Україні. Більшої держави, іншої держави, вибачаюсь, немає для захисту української мови. І ми захищати російську мову в Україні, це нонсенс, я б сказав. Да. Вона має право на існування на певному рівні побутовому, якщо там спільнот розмовляють, це їх вибір, все нормально. Але ж пропагувати саме ми повинні українську мову, тому що ми пам'ятаємо, що російська мова була частиною інструменту колонізації, окупації тієї ж свідомості людей. Україна – це ж не якийсь моноліт, це сукупність величезної кількості людей, якби це одна з величезних переваг української спільноти, що ми такі гетерогенні, що у нас так багато поглядів, думок, наративів, пам'ятей, не знаю, у нас там велика кількість розповідань, у нас велика кількість культур на нашій території. Це дуже класно. Тобто наша перевага в тому, що тут такого всього багато, але це різноманіття, воно має різну природу, і от, власне, російська мова – це маркер цього колоніального минулого. Тобто я думаю, що очевидно, що з публічного простору цю мову треба вивести так, як тільки вдасться, але на індивідуальному рівні це вибір кожної людини, і я думаю, що це дуже некоректно. Особливо людей, які там травмовані, рятуються від війни з східних регіонів, переїздять кудись на захід, їх там кажуть, ви говоріть українською, тому вас тут привезли нам через вашу російську мову, на нас і напали. Це абсолютна маніпуляція, це дуже погано, і мені дуже прикро, коли це відбувається. Росія насправді отруїла всю спадщину, навіть яка була нейтральною, якщо така була. І відповідно всі тікають від Москви. Ніхто не хоче, щоб вони в домі, дім стояв на вулиці Московській, ні в якому разі. Люди не хочуть мати нічого спільного, вони обурені цими зґвалтуваннями, вбивствами, катуваннями, мародерствами.
І оце «Геть від Москви», колишній девіз, такий лозунг політичний, став лозунгом практично. Те, що не зроблено вчасно, потім не робиться довго. Тому, відповідно, це теж епоха можливостей, коли треба зрозуміти, переосмислити, але не робити, знаєте, це якимись рефлекторними рухами. Це має бути дискусія з експертами, жорстка така хард-ток в громадах, що залишаємо, що не залишаємо, чому, який імперський діяч, наприклад, Котляревський, він теж був імперським діячем. Він працював на Російську імперію, він був військовим Російської імперії. Він служив, набирав війська, він позаймав посади, в тому числі військові посади. Але ж ніхто не викине Котляревського, бо це наше, бо він сформував канон української мови, тому що він був більше нашим, ніж імперії. Ця історія має бути переосмислена, перш за все, не в категоріях, чи це окей зносити пам'ятники, чи це окей перейменовувати вулиці, тому що мені здається, що на це дивитися треба з іншого боку. Чому вони мають в нас бути? Чи нам потрібен пам'ятник Пушкіна, чи нам потрібна вулиця Московська? Що воно означає для нас сьогодні? Якщо ми подивимося на це питання таким чином, то ми, очевидно, чітко побачимо, що це шрами, які залишилися внаслідок цього імперського минулого, імперської спадщини, яка була насаджена силоміць, і що нічого не має спільного з нашою історією. За нацистськими пам'ятниками, статуями, відзнаками, медалями, книжками полюють колекціонери і колекції музеїв. Не тому, що вони люблять нацистів, а тому, що якщо ти хочеш розказати про зло precisely, детально, конкретно, ти маєш це показати матеріально. Чим більше у тебе артефактів, тим краще ти покажеш історію. Тим багатша і авторитетніша буде твоя колекція музейна. Ці всі речі ми не маємо знищити саме з цієї причини. Якщо ми хочемо, щоб наші діти були знайомі, онуки з цією спадщиною, щоб у них не було ілюзій щодо того, що там було не так все плохо, щоб у них не було цих ілюзій, ми маємо показати це і дати такі простори, де можна доторкнутися до цієї історичної правди, щоб вона не обпікла, але принаймні була гранично переконувала. Весь російський контент, він побудований на кістках інших народів, які були знищені та репресовані. Вони побудовані на грошах від ресурсів, які були захоплені і просто експлуатуються для потреб росіян. Вони мають аудиторії російськомовні, тому що вони знищували культури інших народів, і всі вони зараз слухають російською мовою, бо їхніми мовами нічого немає. Український умовний простір контенту, він створюється не завдяки, а попри. Тобто всі медіа, всі ютуб-канали це роблять ентузіасти, і вони роблять з того, що вони цього хочуть, вони не заробляють. Якщо в Росії можна прийти на умовний ютуб для того, щоб заробляти, то в Україні ти приходиш для того, щоб робити щось нести. І, звісно, так чи інакше воно буде просідати по якості або по, скажімо, кількості. Але, як сказати, це як звинувачувати людину, яка щиро працює на заводі, те, що в неї менше грошей, ніж у наркобарона. Бо це все грязні гроші. Люди роблять в Україні досить щирий контент. Можна стати президентом чогось. Це можна вирізати на Ні, це якраз лишиться. Я спитався про українську музику, мені не кидали 200 треків, тільки які вийшли там за останні пару місяців, я їх не можу навіть переслухати. Контенту багато, просто в контексті, але якщо ти не шукаєш, то ти нічого не знайдеш. Важно сегодня сказать эту фразу, которую мы часто повторяем: «Нет войне». Я уверен, что искусство и люди искусства способны сделать так, чтобы война остановилась. Я знаю сучасну російську літературу, наприклад, в цій літературі ті, хто все ж таки для мене щось варті, вони дійсно стоять на антипутінських позиціях.
і навіть на проукраїнських позиціях. Але ж те, що і серед так званих лібералів є і ті, хто під своїми ліберальними гаслами все ж таки є провідниками російської імперської культури, є і такі. Тобто, знову ж таки, треба підходити не як до певного моноліту, а персонально. Вони проти, коли гаубиці вбивають людей. Вони проти, коли ракетами кидають по лікарням. Але вони не проти мовної експансії, культурної експансії, економічної експансії, міграційної експансії, тому що вони дуже сильно хочуть приїхати в Київ і будувати тут якийсь новий російський мір. І це не можна дозволити. Тобто, поки вони не зрозуміють, що вони імперія, і те, що їхні думки імперські, і поки вони не почнуть поважати інші народи, а не тільки дивитися зі свого великого чола на іншого, з ними не можна говорити. Що вони навіть і далі все ще продовжують в рамках цієї імперської парадигми вважати якби український простір певною мірою своїм. Неважливо, вони можуть казати, що там ми захопимо Україну зброєю, але вони таки ж можуть казати: о Боже, я так люблю Україну, після війни я переїду до Києва, і там, значить, ми побудуємо нові медіа, і, значить, будемо там проводити вам майстер-класи про те, як треба щось робити. Це просто якби різні підходи, різні вигляди тієї ж самої проблеми, що вони мислять Україну якби чимсь, що їм належить. Нам самим дуже важливо побачити, що ми можемо бути частиною зовсім іншого простору, що ми – це, власне, частина якоїсь ширшої європейської культури, ширшої історії, ніж там просто Росія. Власне, Пушкін, власне, Толстой, вони завжди були співцями якби цього імперського наративу. Вони якби нормалізували якби теж на Заході уявлення про російську культуру як величну, як, не знаю, там, як хорошу. Вони нормалізували ці всі, якби, не знаю, там, підкорення Кавказу чи там, російські війни. Вони створили таке, якби, приязне, приємне сприйняття російської культури, що дивним чином також допомогло уникнути якби цієї розмови про імперську і колоніальну суть цієї культури. Людині, яка впевнена в тому, що російська культура велика, живе в якомусь там містечку типу Сизрані, що ми можемо їй запропонувати, щоб вона відмовилась від цього? От з цих людей, там, я не знаю, 80% підтримують Путіна умовно. Що ми їм скажемо? Російська культура невелика, забудьте. Ми можемо там якісь рухи, як оце якутське незалежне кіно підтримувати, такі досить деколоніальні проекти, які націлені на те, що оглядатися на спадок тих народів, які були під гнітом постійно цієї великої культури з імперського центру. Ну, але наскільки ці самі народи націлені на те, щоб повернутися до своєї культури, якось її переосмислити. Росію постійно намагалися деколонізувати через різні якісь західні інституції, через ці численні гранти, через ці філіали якихось там фондів і офісів, які не відкривалися, дати їм якийсь новий інструментарій для розуміння своєї історії, показати, що на історію можна дивитися по-інакшому, не через ці імперські окуляри. Ну і це не спрацювало абсолютно ніяк. Тобто ми бачимо цю якусь велику кількість інформації про хороших русських, але за цією великою кількістю інформації стоїть досить невелика частина людей, які реально готові визнати якусь частину своєї провини. Це найголовніше. Це не про заборону російського, це про захист українського. І треба, скажімо, направляти свої зусилля на те, щоб розвивалося українське та мало свій голос. Бо тут досить проста парадигма. У Росії націоналізм імперіалістичний. Він про захват інших і знищення інших. У України націоналізм, він захисний, який направлений на захист своїх інтересів. І тут досить проста парадигма. Якщо Росія виграє, Україна не існує. Якщо Україна виграє, Україна існує, і Росія також існує, з нею нічого не трапиться. Тому це питання виключно нашого виживання. І тут толерувати і ось проводити якісь такі дискусії вже запізно. Вже запізно ми вже, скажімо, це толерування і привело
до того, що трапилось, тому що ми толерували проросійські політичні сили, тому що ми толерували російські гроші в українському просторі, ми толерували їхню культурну експансію, ми толерували так само їхню мову. Коли ми починаємо критикувати щось, що пов'язано з російською культурою, воно одразу маркується як русофобія, тому що це найзручніше. Ви просто не любите все русське. Але це підміна понять. Тому що якась об'єктивна критика, просто критика пов'язана з конкретними діями конкретних представників політичної спільноти, тому що це ж не тому, що там ви ж не по паспорту русський. Це ж абсолютно не про це йдеться. Це йдеться про політичну націю, представники якої виконують певні дії, які критикуються. І просто це підмінюється, маркується як ненависть до етнічної групи. Чи воно абсолютно не є. Ми зараз знаходимося в такому періоді, коли є зрозуміла радикалізація. Зрозуміла. Да? Так було під час Другої світової стосовно там німецької культури. Це нормальний процес. Ми переносимо навіть підсвідомо на мову, на культуру от свою зневагу, ненависть. І це є такий важливий навіть процес відсторонення від розворот на інші тексти. Акцент ми не проти чогось, ми за Україну. Тобто тут посилювати своє, піднімати, як я вже казав, Атлантиду, да, українську на поверхню і пишатися тим, що у нас є. Українська культура – це набагато більше, ніж війна. Це не тільки процес знищення українських міст. У нас є дуже багато всього. І завжди було, і ми і далі створюємо прекрасні речі, і дуже важливо показувати це і наголошувати на цьому, що ми набагато більше, ніж боротьба за наше існування.